На Балчині продовжують висаджувати сади перемоги. Ця справа щораз все більше об'єднує та згуртовує наших земляків. Нині новими деревами поповнився сквер біля адмінбудинку, набережна річки по вулиці Уварова, що навпроти автостанції, та парк пам'яті Віталія Порфирєва, який розташувався в житловому масиві військового містечка. Сонячного травневого ранку містяни вирушили прикрашати краєвиди Балти молодими туями, соснами та яблунями. Як годиться до справи, взялися всі – і комунальники, і працівники закладів та установ, і держслужбовці, та просто активні балтяни. Додають, в кожен новий саджанець вкладають думки про найскорішу перемогу України в боротьбі з російськими загарбниками. Триває війна, але поруч з цим на мирних територіях ми все повинні робити для того, аби підтримувати не тільки стабільний економічний розвиток і забезпечення питань допомоги Збройним силам України, внутрішньо переміщених осіб, але й готувати паралельно фундамент та підґрунтя для завтрашнього дня, для сприяння відновленню України у післявоєнний період. За ініціативи президента України розпочалася, ну, я б не сказав би, що це акція, а на мою думку, це загальнодержавний процес, пов'язаний з проєктом «Сади перемоги» в різних напрямках та форматах. Ми вже неодноразово говорили про те, що наші жителі міста та сіл підключилися до цього процесу. Сьогодні черговий захід. Ми будемо в місті сьогодні висаджувати в трьох локаціях. Це в цьому парку, в районі Центральної площі, досаджувати парк Віталія Порфирєва фруктовими деревами і висаджувати нову зону в районі між вулицями Уварова та Плутницька. Біля пойми річки Кодими висаджувати хвойними деревами. В цьому парку будуть туї. Через деякий період будуть ще деякі зони міста забезпечені новими зеленими насадженнями. Я хочу подякувати всім, хто робить кожен свій маленький вклад в покращення інфраструктури нашого міста, в покращення благоустрою наших сільських територій. І кожен займається тою справою, яку він може робити і яка в той чи іншій мірі буде давати і спонукати до кращого, нового і комфортного процесу на територіях наших громад. Дякую. В нашій Балтській територіальній громаді ініціатива президента підтримана, ініціатива «Сади перемоги». Всі сільські населені пункти вже почали, ми продовжуємо цю ініціативу. Сьогодні «Сади перемоги» будуть висаджуватись в трьох місцях. Я так думаю, що це основне з місць, які на сьогоднішній день має бути гарним, має бути прибраним. І дуже багато людей відпочиває в цих місцях. Дуже хочу подякувати всім мешканцям нашого міста, тому що ініціатива підтримана і ними. Наприклад, парки Порфирєва – це військове містечко. Сьогодні будуть працювати і голови мікрорайонів з населенням. Так само підтримали ініціативу і працівники міської ради, і керівники, і працівники наших закладів, і освіти, і культури, і навчальних закладів. Хочу всім подякувати. Чекаємо перемоги. Дуже тішить, що наші люди зближуються. От навіть висадка цих дерев зближує, об'єднує всі професії, всіх людей, все населення наше. Всі з радістю допомагають, і долучаються до цього всього. І дуже дякуємо, що люди не цураються, чи то медики, чи то вчителі, чи всі професії, які є у нас у Балтії, всі нам допомагають, і це дуже тішить нас. І дуже ми дякуємо людям. Ми будемо висаджувати близько сотні туй. Тому праця буде клопітка, надовго. Тому якщо люди будуть бачити це наперед, що поки не посадимо, хай приходять і допомагають нам. 200 туй, сотня кримських сосен і стільки ж саджанців різного сорту яблунь запланували висадити в Балті. Саме такі види саджанців вибрали не випадково, зазначає заступник міського голови Федір Молодець. Адже сосни і туї більше пасують міській архітектурі, а плодові дерева гармонійно виглядають біля житлових будинків. Частина коштів на придбання матеріалу надійшла від благодійників, частину виділила міська рада, зазначив чиновник. В першу чергу проведення цієї акції балтською громадою, це ми підтримуємо всеукраїнську акцію «Сади перемоги», яка проходить зараз на теренах нашої держави, основна мета якої є більш згуртувати наше населення –
І в першу чергу, щоб ми зустріли перемогу над російською агресією, скажімо так, в чистому, красивому місті, селі, громаді. Ми радилися довго з нашим відділом, архітектури і прийняли таке відповідне рішення, що в, скажімо так, в житловому масиві військового містечка, чому яблуні, яблуні символізують якраз зараз по Україні символ перемоги, сади перемоги, в цьому є задумка саме яблунь. А вже туї і хвоя, якби більш декоративні дерева в таких центральних, районах міста, тому що якби фруктові дерева в центральних районах міста не зовсім естетичні. Насправді людям, напевне, що не вистачало таких акцій згуртованості, тому що всі живуть зараз мрією перемоги над рашизмом. Скажімо так, настрої не зовсім веселі, тому що країна все ж таки знаходиться в стадії війни. У кожного в родині є будь-хто, який безпосередньо боронить терени нашої держави. Тому ця акція, задумка її, щоб хоча б трохи людей відволікти і підняти той бойовий дух не лише військовослужбовцям, а й пересічним громадянам. Ми спостерігали висадку садів перемоги в селах нашої громади. Сьогодні ця акція проводиться у Балті. І дуже відрадно, що люди відгукуються, приходять, пропонують свої послуги. Є навіть активісти, які приносять свої саджанці. Це надзвичайно важлива акція, тому що сьогодні ми відчуваємо дух згуртованості, відповідальності перед нашою батьківщиною, перед нашим містом, перед селом, в якому ми живемо. Я знаю, що в Балті проводиться багато цікавих акцій. Нещодавно закінчилася акція по збору і по відправленню питної води до Миколаєва. Було дуже-дуже багато, від маленьких до стареньких. І це також радує, тому що кожен, хоч малесеньку пляшечку, хоч своє добре слово вклав у ту акцію. Мені здається, що такими, якими були до війни, ми вже не будемо. Ми будемо більш згуртованими, ми будемо національно міцними, ми будемо знати, що ми є українці і що нас знає весь білий світ. Нам перемоги, всім нам і всім жителям нашої громади, і всій Україні. Перемоги, перемоги і ще раз перемоги. І міцності духу, який таки є в Україні, яка йде від гарного нашого козацтва. Впевнені і вірять в перемогу і місцеві працівники культури. Їм випала нагода садити сосни біля набережної неподалік районного будинку культури. До справи підійшли ретельно. Разом з архітектором та іншими колегами робили розмітку території, аби в майбутньому парк можна було прикрасити лавками. Просимо кожного громадянина міста Балти і балтської громади прийти і зробити свій вклад в цю перемогу. Тому що хтось стоїть на передовій, хтось робить в тилу, хтось займається гуманітаркою. А рядові жителі нашої громади можуть прийти висадити дерево і зробити великий внесок в цю справу. Що я хочу побажати? Щоб люди тримались, щоб люди кріпились і робили якийсь внесок. Ні в коїм разі не треба сидіти вдома і чогось чекати. Зараз ми формуємо правильні вісі координату кожного дерева. Треба зробити таку розбивку. І ми це формуємо для того, щоб сади в майбутньому виглядали рівно, красиво і в майбутньому тут десь появляться якісь зони арт-об'єктів, лавочки і великий благоустрій буде радувати наших жителів. Сьогодні ми долучаємося до всеукраїнської акції «Сади перемоги». Не може балтська громада залишитися осторонь. Ми завжди приймаємо участь у всіх акціях, усіх державних програмах. І сьогодні на цій території, яка є в центрі міста, була виділена частина такого зеленого участка, де прийнято рішення посадити сади перемоги. Сьогодні комунальні служби вже підготували його, працівники культури, освіти та всі небайдужі громадяни нашого міста будуть висаджувати тут дерева. Гарна ділянка, і всі мешканці міста матимуть змогу бачити, спостерігати, як зростає даний сад, озеленювати його, підтримувати його. І в майбутньому сподіваємося, що це стане одним із місцем відпочинку наших балтян. Наближаємо перемогу таким чином, адже наші хлопці на передовій захищають нас, а ми в тилу маємо працювати, маємо процвітати, маємо робити все, аби спільна перемога наступила якнайскоріше. Віримо в нашу перемогу.
Кипіла робота і у військовому містечку. Там, в парку, що кілька років тому заклали в пам'ять про нашого славетного земляка і воїна-захисника Віталія Порфир'єва, люди висаджували яблуні. Поряд з десятками неплодових дерев яблуні створять ще більше затишку, впевнені жителі. Кажуть, невдовзі сад забуяє рясним цвітом, так само, як і вся наша країна після перемоги. Насаджувались тут дерева, але, на жаль, деякі дерева не прижилися і поступово, кожен рік представники міської ради переглядають місця, переглядають ці саджанці, які не прижилися, їх насаджують. І на даний момент також ми вирішили оновити ті саджанці, які не прижилися, і висадити тут яблуньки. Як ми бачимо, діти тут, доволі багато дітей грається, вечорами особливо, і мамочки з дітьми гуляють. І це було б, буде, вірніше, саме якраз той момент, який тіньочок, затінок і яблучками полосувати. Ми вже почали таку традицію в Балтському районі, це яблуні. У нас є хороший питомник здесь рядом з городом, в селі Малий Фонтан. Ребята вирощують, спеціалізуються більше на яблуках, ну і на, в принципі, і на інших культурах. Вони нам допомагають саджанцями. Здесь около 100 саджанців сьогодні було висаджено. Такі хороші сорта достатньо, це Чемпіон, це Пінова, це, якщо я не ошибаюсь, Голден. Люди розглядають це як безоговорочний, ну, праздник, що ли, для дітей, для внуків. І я не слышав негативних або пессимістичних каких-либо настроїв у людей. Тобто всі говорять, будуть, прийдуть внуки, будуть кушати яблуки, прийдуть діти, будуть кушати яблуки і будуть вспоминати той період, коли во время війни люди вже розуміли, що необхідно думати про майбутнє.